Високо цінуємо ваш приїзд, особливо зараз, коли десятки ракетних ударів по Україні, застосування іранських дронів по нашій енергетиці. Ми високо цінуємо, що ви завжди підтримуєте українську територіальну цілісність і на рівні двох партій, і на рівні суспільства, перш за все. Також вдячні президенту Байдену, Білому Дому, його команді і за те, що постійно підтримує нас, і не тільки політично, публічно, а підтримує потужно нашу армію. Сьогодні це один з пріоритетів. Дуже радий, що сенатор Портман разом зі мною приїхав для того, щоб ми ще раз висловили слова підтримки у вашому такому мужній боротьбі проти російських окупантів. З України поїдемо до Гааги, до Міжнародного кримінального суду. Там ми працюємо разом з широшою групою сенаторів для того, щоб підтримати відповідальність за російські військові злочини проти України. І хотіли б почути від вас, на що треба нам зосередити, що буде найбільш актуальним, яка буде найбільш актуальна допомога, зокрема, з огляду на ті атаки на системи розподілу електроенергії, на енергетичні установки. Звичайно, всі ми почуваємо себе дуже натхнено через ваше лідерство, через ті успіхи Збройних сил України на Сході, на Південному Сході. Thank you so much.